Міськрада Рима скасувала вигнання поета Овідія. Міська рада Рима прийняла рішення реабілітувати давньоримського поета Овідія та скасувати його вигнання з міста, яке відбулося більше 2000 років тому. Скасувати наказ імператора Августа запропонувала партія М5С, яка займає більшість місць в міськраді столиці Італії. Реабілітація поета приурочена до 2000 років із дня смерті Овідія, передає Анса. Публій Овідій Назон, 20 березня 43 року до Н.Е. 17 рік Н.Е. був давньоримським поетом, який найбільше відомий як автор поем «Метаморфози» та «Наука кохання». Через невідповідність пропагованих ним ідеалів любові офіційній політиці імператора Августа щодо сім'ї та шлюбу був засланий із Риму в Західне Причорномор'я, де провів останні роки життя. За матеріалами сайту news.com.